Ви знаєте, я думаю, що українців після цих 204 днів жахів, обстрілів, загибелі, зґвалтувань вже не злякаєш потенційними якимись іншими загрозами від Російської Федерації. Ну, будьмо реалістами. Українці вже перейшли цей рубікон болю, і вже навряд чи їх вже можна злякати таке, щоб вони аж до стадії могли опуститися. Я би хотів про інший аспект десь сказати, про те, що оцих 204 дні, хоч війна вже триває перед тим 8 років, треба сказати, давайте будемо сказати правду, це активна така фаза, але перед тим 8 років нікуди не ділися. І то, що вони робили, готувалися, та в тому числі оцих 8 років. Але мені видається, що один аспект, який необхідно не забувати, про ті тектонічні зміни, які відбулися не лише в Україні, не лише в Росії, але і в цілому світі, які побачили, що робить Росія. При тому, що це не лише тектонічні, що Росія у свідомості світу стала такою брутальною країною, яка гвалтує, вбиває і так далі. Ми бачимо, наскільки змінилося сприйняття Росії як держави, яка може диктувати світу якісь свої волі, якісь робити агресивні дії, і за то нічого не буде. Ми бачимо, скільки воно це сприйняття посипалося. Ми можемо бачити, як посипалося сприйняття Росії як тої країни, яка може диктувати світові, зокрема, якісь певні моменти в економіці у вигляді енергоносіїв. Ми бачимо, це йде переусвідомлення і, з другої сторони, ці тектонічні зміни, які ще буквально рік тому собі ніхто не міг уявити в світі. Ми бачимо переоцінку Росії як тої країни, яка може мати право вето або якісь інші дії в різних сферах. Сьогоднішнє рішення МАГАТЕ – підтвердження цьому. При тому, в чому є дуже важлива річ. МАГАТЕ завжди було інституцією, де були надзвичайно сильні проросійські впливи. І те, що сьогодні це відбулося, це говорить про також тектонічні зміни, оцінка Росії як країни, яка є потенційним ядерним терористом. Бо її заяви і дії, заяви по застосуванню і дії в енергодарі цьому підтвердження. І тому думаю, що це ще, звичайно, що не до кінця переосмислення того, що робить Росія, але думаю, навіть всередині країни-окупанта відбуваються дії, які можуть привести до, як казав Остап, до вою на болотах в якийсь чудовий вечір. Чому? По ті заяви отих кількох десятків депутатів Санкт-Петербургу і Москви, знаєте, це дзвіночок. Затримали, здається, штрафували. Але це дзвіночок, тому що буквально ще рік тому таке неможливо було собі просто уявити путінській Росії. Я думаю, ці тектонічні зміни, вони призводять до того, що Україна не те, що переможе. Зараз швидше треба це однозначно. Це буде непростий час. Як буде, ми не знаємо, з допомогою світу це настане. Але мені видається, тут треба вже світові задуматися про те, що робити з тими країнами, які утворяться на цьому великому просторі від нашого кордону аж до Китаю. І друге питання, це світу треба задуматися, що робити з тою зброєю, де воно опиниться і як це нейтралізовувати. Я думаю, що треба думати не лише про те, що як перемогти, це зробиться, а як далі. Тому що насправді перемогою України і відвоювання нашої території не завершиться. То поки буде існувати цей монстр на східних наших кордонах, в тому форматі, який він є, Україна буде потенційно мати загрозу, аж допоки Росія не розвалить. Рами росіян закидати ще рами. Пан Величкович. Справді, цей тиждень приніс дуже багато таких позитивних емоцій, коли ми побачили цей контрнаступ, який, до речі, тривав, підготовка до якого тривала місяцями. І завдяки нашим партнерам з Великої Британії, Сполучених Штатів, військових розвідників, які допомагали це планувати, це дуже успішно вдалося.
Звичайно, би хотілося, щоб ще більше, щоб, знаєте, щоб ми чи швидше і зламали цей опір окупанта, перейшли в атаку і на Донецькому напрямку, і на півдні. Мені, до речі, хотілося вже, тим більше, в мене дружина сама з Херсона, і батьки дружини з Херсона, і ми з нетерпінням чекаємо, коли ж нарешті вже буде звільнена південь, і зможна повернутися буде до своїх домівок. І думаю, таких десятки і десятки тисяч, а може і сотні тисяч, які будуть змушені покинути свої домівки. І зараз з надією і радістю дивляться те, що відбувається. Але також треба розуміти, що це розвиток контрнаступу, і, можливо, і чи на Харківському, чи в інших напрямках, буде непростий. Тому що будуть жертви, і необхідність, будуть і певні втрати. І ми розуміємо, що Росія буде робити максимум зусиль, і зараз намагається, зокрема, бачили навіть тих зеків, вже кидають як війська останньої надії, вибачте за такий термін, зеки, війська останньої надії. То це означає, що Росія може піти ва-банк. Чи Росія готова йти ва-банк з використанням тактичної ядерної зброї? Я думаю, що застосування цієї зброї буде означати, що напали на членів НАТО. Тому що будь-який ядерний вибух на території України буде означати, що наслідки цього відчують і країни на Заходу. Польща, Балтійські країни і, можливо, інші. А це буде означати, що відбувся напад на країни Північно-Атлантичного альянсу. Відповідності буде тоді інші країни, зокрема і Штати, Британія і та інші, зможуть застосувати п'ятий пункт договору чи статуту НАТО, що напад на одного члена – це напад на весь альянс. Я думаю, що Росія цього буде намагатися уникнути, тому що розуміє, що якщо війдуть в дію широкомасштабні інші дії, ну це може погано закінчитися для світу, не тільки для України чи Росії, а для світу. І друге, я вже в попередньому своєму виступі казав, що це може призвести до того, що це пришвидшити внутрішньоросійські процеси і вой, іншого слова я не скажу, на болотах московських, може чим швидше зазвучати. Я за те, щоб чим швидше закінчилася ця війна, і ми якомога швидше звільнили наші території. Ми звільнили всіх, тому що ті громадяни, які там є, вони з нетерпінням чекають наші збройні сили, ми бачили це. А тим, кому не подобаються колаборанти, яким не подобається, які навіть зараз готові зустрічати, нема, дуже просто. Є Росія, їдьте туди. Знаєте, там територія до Владивостоку і дуже багато де є, можна осісти. І я думаю, знаєте, що дуже тривожним є момент, про який основним забувати, що більше 70% Росії сприймають оцю війну як позитивну. І в цьому є не то, що негатив, але це є той момент, що українські збройні сили ще мають ще достатньо докласти зусиль, щоб цей відсоток різко зменшився.